Сонячна та спекотна погода – чудовий привід відпочити біля водойми. І ситуація, яка склалась у неділю 6 серпня на Світязі – тому приклад. Цього дня на Перлині-Волині безліч людей. У мережі публікують відео, на якому чітко видно, що на центральному пляжі Світязя ніде яблуку впасти. Вздовж пляжу утворилась справжня автотягучка, а припаркувати автівку тут просто немає де.